центральний залізничний вокзал у Києві знову патрулюють правоохоронці. Відсьогодні за дотриманням громадського порядку на столичному вокзалі слідкуватиме сервісна служба національної поліції. При цьому чергуватимуть правоохоронці цілодобово і не лише на території, а й у поїздах, що прибувають на станцію. Як повідомили в «Укрзалізниці», залучення силовиків до патрулювання пов'язане зі скаргами людей на жебраків, безхатченків, нелегальних торговців та інші правопорушення. Нагадаю, після ліквідації в 2015 році транспортної міліції правоохоронці на вокзалі не чергували. Як наслідок, кількість скарг на пограбування та інші злочини помітно зросла.